З початком війни було започатковано багато громадських ініціатив, спрямованих на допомогу тим, хто став вимушеним переселенцем в межах своєї країни та залишився на батьківщині. До таких формувань відносяться благодійна організація «Хоробра Україна» та благодійний фонд «Постраждалі діти війни». У межах співпраці благодійних організацій та асоціації органів місцевого самоврядування Закарпаття до лінії фронту було доправлено кілька вантажів з Європи. У загальному об'єднанні прикордонних органів самоврядування із першого дня війни якось ми направили свою діяльність щодо підтримки органів місцевого самоврядування, які входять у нашу асоціацію. Але паралельно під час здійснення діяльності, вже так званої волонтерської діяльності, вже паралельно біля цієї діяльності, вже саме воно вибудовується, вже прикріплюється іншими напрямками, які мусять бути результативними. Результативними в тому плані, що ми паралельно нашого членства почали допомагати не тільки в Закарпатській області, а бачили дійсно потребу в тому, що є потреба в допомозі, у нас є можливість у допомозі в інших регіонах нашої держави, у прифронтових зонах, у центральних зонах. Але для того, щоб ми могли оцю діяльність здійснювати результативно, правильно і адресно, нам потрібні були партнери. За останні 2 місяці нам вдалося налагодити співпрацю із декількома організаціями і обласного рівня, і всеукраїнського рівня, на приватному рівні, точно так і на рівні громадянського суспільства. Я би тут виділив 2 організації. В першу чергу це Всеукраїнська асоціація громад, звичайно, та громадська організація «Постраждалі діти війни», з якими ми підписали меморандум співпраці, і завдяки нашої співпраці, комунікації і майже таких товаришеських стосунків ми змогли вже реалізувати декілька таких проєктів. До прикладу, ми в співпраці з цими організаціями могли доправити допомогу в Київську область, у Харківську область, у Запорізьку область і плануємо це продовжувати. Ми самі, як локальна організація місцева, нам би це було набагато важко. Тому в даний момент співпраця із такими організаціями, які мають вплив і мають зв'язок в інших регіонах, там, де на це є потреба, я думаю, що надважливо. І ці стосунки треба не тільки започатковувати, а розвивати. Мне кажется, что на сегодняшний день все субъекты гражданского общества, а объединение приграничных органов местного самоуправления и наши фонды «Пострадавшие дети войны» и фонд «Храбрая Украина» должны сейчас сотрудничать. Мы должны помогать как органам местного самоуправления, так и органам государственной власти в части формирования правильных гуманитарных коридоров. Мы должны помогать обычным украинцам, которые выехали или находятся в зоне боевых действий, для того, чтобы они чувствовали, что есть много обычных людей, обычных организаций, которые после 24 февраля, после начала войны, нашли в себе силы и возможности привозить гуманитарную помощь адресно. И я с Йосипом Брезашем как раз и познакомился в ходе своей активной гуманитарной деятельности, как на Закарпатье, так и по всей Украине. И ни Йосип, ни я, мы не занимались профессионально волонтерской гуманитарной деятельностью до 24 февраля. Но каждый украинец, независимо от региона, нашел себе новую социальную роль. И сейчас каждый украинец, по сути, волонтер. И вот у нас, по сути, прошло меньше месяца после подписания меморандума о сотрудничестве. Но уже за этот короткий промежуток времени наши фонды «Пострадавшие дети войны» и «Храбрая Украина» получили помощь при содействии от ассоциации, от объединения приграничных органов местного самоуправления, от Йосипа Резаша, от команды ассоциации, от его партнеров из Германии в виде продуктов питания и гигиены. Продукты питания и гигиены – это то, что сейчас нужно и военным в зоне боевых действий, и гражданским, и переселенцам в тех регионах Украины, где относительно безопасно. Поэтому я думаю, что чем больше мы проводим такое сотрудничество, чем больше у нас есть возможности объединять здравых общественных деятелей, тем больше Украина станет сильнее, тем больше Закарпатье будет развиваться, тем больше будет развиваться Украина, тем больше будет развиваться связи между побратимыми городами вдоль линии разграничения, а также между городами, которые находятся в Европе, в Венгрии в частности и в Украине. То есть это все стимулирует общение между гражданским обществом, между людьми на разных уровнях. И я думаю, что это сотрудничество ради будущего.
Співпрацю між згаданими організаціями можна назвати ефективною. Про це яскраво свідчить той факт, що відповідно до потреб нужденних було доставлено чимало пожертв у різні куточки України.